Хочу сказати всім жінкам, що ви велике благословіння від Господа сьогодні для своїх родин, для нас, чоловіків, для церкви. Через вас народжуються діти, і сьогодні ви потрібні Богові і в служінні, і в покликанні. І коли Господь воскрес, першими, хто йдуть до гробу, були жінки. Бог так захотів. Богу подобається, коли жінки йдуть до Нього. І перша євангелістка, яка почала сповіщати про Воскресіння Христа, була Марія Магдалина, теж жінка. Тому Господу подобається, коли ви приходите, і Господу подобається, коли ви проповідуєте і говорите про Христа. Амінь.